Продовжуємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас приєдналися. І впродовж наступних півгодини будемо говорити про ситуацію у Криму, в анексованому Криму, про виклики, які стоять, зокрема, перед тими, хто живе там, і перед нами, тими, які живуть на материковій частині України. А розпочнемо з того, що кримських татар, які працюють у бюджетній сфері, агітують брати участь у роботі так званих виборчих комісій на так званих майбутніх виборах президента Росії, що, зокрема, відбудеться і в окупованому Криму 18 березня. І, власне, це вже буде 4-та річниця анексії Криму. Як безпосередньо відбувається підготовка до цих виборів? Давайте подивимося далі у сюжеті. Давайте придем 18 числа на выборы и поддержим кого мы любим, кого ценим и кто является нашим спасителем. Нині це найпопулярніший меседж для мешканців Криму. За місяць у Росії обиратимуть президента. Виборчі дільниці відкриють і на окупованому півострові. Найкрасномовніші агітатори – колишні українські чиновники. За останні 4 роки до рядів кримських колаборантів приєдналося і чимало кримських татар. Я вас всех призываю все-таки ближним своим соседям, кого вы увидите, все-таки убеждать в том, что надо участвовать в выборах, прийти на участок, значит, и, конечно же, сознательно, сознанием того, что к чему все это может привести. Не цураються збиратися агітатори і у мечетях, і у школах. Ходять по домівках. Пропагандистські канали активно висвітлюють заходи з підготовки до виборів президента у Криму. Серед головних пропутінських спікерів – колишні члени Меджлісу, яких позбавили членства через співпрацю з окупантами. Чи не найактивніший так званий муфтій. Залучаються і кримсько-татарські бізнесмени. Нещодавно звільнений з полону Кремля колишній політв'язень Ахтем Чийгоз переглядає один з агітаційних роликів. Мы помним, как наш народ был един в те страшные годы. Тогда только сплоченность и взаимовыручка помогли нам выжить. Он что, не видит? Он гуляет по Ханскому, его сегодня уничтожают. Муфтий, который себя муфтием называет, находясь в святая святых в доме Аллаха, лжет. Просто лжет. Своим поведением оскорбляет весь народ. Наш народ очень мудрый, он действительно очень четко отличает правду от лжи, истинных героев от подлецов. Поэтому я точно знаю, наш народ этому террористу, царю Путину, России, уничтожающей, издевающийся над нашим народом, никогда это не простит. Колишній очільник Саакського регіонального меджлісу з перших днів окупації втратив повагу співвітчизників. Його не приймають у суспільстві, ба більше, з ганьбою виганяють навіть з похорон. Тепер Ескандер Білялов вимушений ходити тільки до лояльних кримців і купувати голоси за дрова та харчі. Владимир Владимирович Путин, большое ему спасибо. Дай Бог ему здоровья. Дай Бог. Вот. И вам тоже, как его, Искандер Акама, большое спасибо. Вибори президента Росії призначені на 18 березня, у день 4-ї річниці анексії Криму. Пік агітації, за даними агентства РБК, запланований саме на лютий березень. Меджліс кримсько-татарського народу певен, розсудливих кримчан на виборчих дільницях не буде. Заступник голови Меджлісу Наріман Джелял звернувся до кримців, які щодня змушені слухати і бачити передвиборчу пропаганду. Я лично рекомендую посетить семью Эрвина Ибрагимова, посмотреть в глаза его родителям, а потом уже принимать решение. Увидеть родных, детей, родителей, наших политзаключенных, которых преследуют сегодня российские власти, а потом принимать решение. Никто не будет над вами давлеть, и вы, естественно, свободно определите свое поведение. Но я призываю вас подумать. Кримські татари своє ставлення до Росії продемонстрували ще 4 роки тому. Тоді майже увесь народ бойкотував так званий референдум про возвращення Крима в родную гавань. Кількість кримських татар, які взяли участь у голосуванні, не сягнула і 1000 осіб, нагадують у Меджлісі. Утім, підрахунки окупантів значно відрізнялися від реальності.
Ось і зараз, попри плани Кремля повторити результат так званого референдуму на виборах Путіна, світ не квапиться визнавати легітимність майбутнього плебісциту. Українські дипломати та представники Меджлісу це питання активно порушують на усіх міжнародних майданчиках. А ЄС і ОБСЄ вже заявили, що не відправлятимуть своїх спостерігачів на вибори президента Росії до Криму. Ріана Асанова, Заман, АТР. А тим часом Комітет виборців України вимагає порушити кримінальні справи щодо 10 тисяч членів виборчих комісій, залучених до незаконних виборів президента Росії у Криму. Відповідне звернення до прокуратури Автономної Республіки Крим оприлюднене на сайті Комітету виборців України. Далі я зацитую з цього звернення. Кожен житель АР Крим напередодні голосування 18 березня має зробити вибір щодо співпраці з російською владою. Особи, які будуть залучені до виборів як члени комісії, повинні нести відповідальність згідно українських законів, йдеться у повідомленні. На думку Комітету виборців України, в діях членів так званих виборчих комісій, що сприяють організації виборів, містяться ознаки державної зради. Далі знову ж таки цитата. Частина інформації щодо осіб-організаторів виборів президента РФ в Криму доступна на веб-сайтах відповідних виборчих комісій, йдеться у повідомленні. Загалом, за даними Комітету виборців України, мова йде про близько 10 тисяч жителів анексованого Криму, що можуть бути залучені до організації виборів. Їх дії підпадають під статтю 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада», що карається позбавленням волі на строк від 12 до 15 років, йдеться у повідомленні. І також відзначається, що на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим незаконно сформовано 27 територіальних виборчих комісій, 1164 дільничних виборчих комісій. У місті Севастополь 4 територіальні виборчі комісії та 181 дільнична виборча комісія. І більше про це поговоримо з генеральним директором Комітету виборців України Олексій Кошель з нами наживо телефоном. Пане Олексію, доброго вечора. Вітаю вас, чи ви нас чуєте? Доброго вечора. Пане Олексію, вже багато хто, коментуючи безпосередньо цю вашу заяву Комітету виборців України, говорить про те, що не уявляють собі, яким чином прокуратура Автономної Республіки Крим може і має фізично відкрити 10 тисяч цих кримінальних проваджень. У Комітеті виборців чи уявляють собі безпосередньо, як це можна зробити? Ну, я вважаю, що це є обов'язок прокуратури Автономної Республіки Крим реагувати на явні факти злочинів, тим більше інформація, яку ми наводимо, вона є відкритою. Тобто вже зараз у відкритій мережі інтернет, в відкритому доступі є дані, тобто прізвище, ім'я по батькові членів територіальних виборчих комісій. Тобто кілька тисяч членів вже вони представлені у цій мережі. Щодо технічних можливостей прокуратури, я не берусь коментувати. Тут мають коментувати фахівці, які займаються безпосередньо слідством, але я цілком припускаю, що можна об'єднати в одну справу низку осіб, які фактично вчинять злочин або мають намір вчинити злочин. Тому зараз надзвичайно важливо, перше, порушити кримінальні провадження. Друге, донести до всіх жителів Автономної Республіки Крим про те, що ті особи, які будуть приймати участь в організації виборів, вони повинні зробити для себе вибір. Або вони залишаються фанатами Путіна, або вони поважають українську державу. Якщо вони в обмін на фінансову винагороду погоджуються надалі працювати у виборчих комісіях, або якщо вони не знали чи не хотіли дізнаватись про те, що вони чинять злочин, то в них може бути інший варіант. Вони або відмовляються від роботи у виборчих комісіях, або ж підпадають під дію кримінального законодавства України. Тоді вони не зможуть приїхати на територію, яка є підконтрольною Києву. Тоді вони не зможуть отримати біометричний паспорт. І тоді вони будуть фігурантами кримінальних проваджень. Пане Олексію, власне, про вибір ви сказали. І, знову ж таки, сьогодні, після оприлюдненої Комітетом виборців України заяви, теж багато хто говорить про вибір в контексті такому, що ці справді люди зараз стоять перед вибором, або згодом колись можливо бути покараними згідно українського законодавства, яке для них зараз є, поки що на відстані і досить далеко, або ж перед вибором бути покараними згідно російського законодавства, яке
яке до жителів анексованого Криму є набагато ближчим, або ж зазнати певних утисків і навіть переслідувань. І, власне, багато хто говорить, що боячись цих переслідувань, навіть не стільки підтримуючи Путіна, багато хто з людей погоджується безпосередньо бути членами цих виборчих дільниць. Ну, я думаю, про можливі переслідування можуть стосуватись дуже невеликого відсотка громадян, які приймають участь у роботі комісій. Тобто, хто такі члени комісії? Це, як правило, працівники органів місцевого самоврядування, вчителі, лікарі, державні службовці тощо. Тобто, можливо, для невеликої групи може бути певний тиск з боку репресивної адміністративної машини Путіна. Але, наголошую, для переважної більшості, для 2/3, для 4/5, можливо, для 95%, для переважної більшості я не бачу жодних серйозних загроз, якщо вони відмовляться від роботи у виборчих комісій. Навіть репресивна машина Путіна, вона навряд чи зможе суттєво покарати цих осіб. Вони мають право вибору. Або приймати участь, або не приймати. І таким чином порушувати чинний закон. Але для нас зараз вкрай важливо, перше, щоб жителі Автономної Республіки Крим бойкотували незаконні вибори Путіна. І в цьому плані я повністю підтримую і дуже радий, що є ініціативи, заяви і реальні дії Меджлісу кримсько-татарського народу, який сьогодні робить в цьому плані дуже багато, можливо, значно більше, аніж державні органи влади. І друге, для нас важливо, щоб інформацію про можливі кримінальні провадження отримали якомога більша кількість кримчан. Тоді ми реально побачимо, що буде серйозний відтік кандидатів із членів дільничних виборчих комісій. І я думаю, що в результаті це мало б призвести до того, що будуть просто зірвані голосування по низці виборчих дільниць. Тобто ми маємо зробити все можливе, щоб показати всьому світу, що Крим – це не Чечня. В Чечні кадировці можуть організувати 99,7% явку, з них 99% за Путіна. Але я переконаний, що в Криму ми повинні і побачимо, швидше за все, зовсім інші цифри. Тобто реальні результати, певно, що будуть відрізнятися від тих, які будуть фальсифіковані, але я думаю, що реальна явка буде найнижчою на території Російської Федерації, і проблеми із формуванням і роботою комісій різних рівнів будуть достатньо суттєвими, якщо зараз оперативно зреагує прокуратура Автономної Республіки Крим, Міністерство інформації, мас-медіа донесуть цю інформацію до кримчан, тоді ми побачимо досить серйозну картину. Я хочу нагадати, що в Москві сьогодні є досить серйозна проблема із явкою на вибори. Більше того, там є паніка фактично. Тому що зараз в усіх регіонах Росії за вказівкою Центральної виборчої комісії Москви російської відбувається, навіть дійшло до того, що проходить поквартирний обхід громадян. Тобто члени комісії в супроводі правоохоронців, в супроводі державних службовців стукають у двері кожному виборцю і нагадують про те, що потрібно прийти і проголосувати за Путіна. Тобто я навіть не пам'ятаю, що подібні механізми застосовувались в розквіт Радянського Союзу. Саме тому пояснюється і приїзд Путіна, чи можливий приїзд Путіна до Криму в день голосування. І тому зараз дуже важливо, щоб Крим зміг сказати своє «ні». А «ні» можна сказати повним бойкотом виборів і неучастю в організації виборів. Пане Олексію, ви важливу річ сказали про те, що важливо, аби ця інформація якомога ширше розповсюдилася на території анексованого Криму, аби якомога більша кількість людей про неї дізналися. І це насправді є дуже важливо, оскільки поінформований, відтак озброєний. І багато хто дивиться, зокрема, наш канал, перший кримсько-татарський канал АТР. Це один зі зв'язків та засобів передачі інформації. Хтось, можливо, через соціальні мережі може отримати цю інформацію, але все ж таки маємо розуміти, що доступ цієї інформації з материкової частини України до анексованої території Криму, він є вкрай обмежений. Інформація вкрай важко туди просочується. Які, на вашу думку, можуть бути ще механізми передачі туди інформації і, власне, інформування населення там про таку ініціативу Комітету виборців України?
Ну, насамперед, я вважаю, що це велике недоопрацювання української влади, що до сьогодні не працює кілька новостворених виключно пропагандистських каналів, які були розраховані на громадян, які проживають в окупованому Криму. Тобто повернення окупованих територій повинно відбуватись в тому числі завдяки роботи потужної пропагандистської машини. Я хочу нагадати, що навіть в окупованій Південній Осетії Грузія створювала окремі телеканали саме для жителів цієї території. Тому та робота, важлива робота, яка робить ваша команда АТР, інші видання, ця робота має бути подвоєна, потроєна, плюс мають працювати окремі пропагандистські канали. Я хочу сподіватися, що українські спецслужби, українське Міністерство інформації, вони мають різноманітні механізми, як виносити інформацію, в тому числі через спрямовану роботу в соціальних мережах, через інші канали комунікації. Тобто механізми поширення інформації на сьогодні насправді є, тому що більшість жителів має в руках мобільні телефони, більшість жителів користуються мережею інтернет. Я думаю, що навіть цього достатньо, щоб така, навіть у форматі вірусної інформації можна було донести принаймні до частини виборців Криму інформацію про можливі кримінальні справи, і таким чином далі працює формат поширення інформації через коли громадяни переповідають один одному. Тобто донести інформацію, я думаю, що реально то не проблема, але ви підняли дуже гарну тему, що на сьогодні відсутня спрямована, якісна державна робота по створенню пропагандистських механізмів як в окупованому Криму, так і в окупованому Луганську і Донецьку. І, пане Олексію, ще на завершення, мені цікаво почути вашу думку з приводу ще однієї дискусії. Говоримо ми про те, що і це якби беззаперечно, безапеляційно, про те, що вибори на анексованій території насправді є незаконними. А якщо говорити надалі про легітимність вже пізніше обраного президента Путіна, наскільки може піддаватися сумніву ця легітимність в будь-якому випадку, ймовірно, українські дипломати, можливо, український парламент з певними закликами або з певними заявами звертатиметься до міжнародної спільноти з тим, що насправді, якщо президента, частина людей, які обирають президента Російської Федерації, вони розташовані на анексованій території, тобто вони незаконно голосують, тобто можна ці всі бюлетені вважати абсолютно недійсними. З точки зору виборчого законодавства, і, власне, ви як фаховий фахівець, безпосередньо у питанні виборів, як далі можете бачити розвивання цієї ситуації? Можна буде ставити під сумнів справді правдивість та легітимність частини цих бюлетенів? Чи з точки зору вже законодавства на цьому рівні це буде вкрай важко зробити або нереально? Провести межу дуже складно. На моє переконання, відповідно до правових норм, ми маємо підстави ставити легітимність загалом виборів російського президента. Так само, як ставити під легітимність законність виборів до Державної думи також загалом. Тому що важко провести різницю. От давайте уявимо, що між Путіним і кимось із так званої потішної опозиції буде невеликий розрив, там кілька десятих відсотків. Таким чином, голоси жителів Криму, безперечно, вплинуть на результати виборів і обрання президента. Тобто проводити межу дуже важко, але зараз вкрай важливо інше. Відповідь на це питання має дати держава, тому що Путін є злочинцем, але держава з ним може проводити переговори в тих чи інших питаннях. Тому оцінка самих виборів, це питання досить складне. І це питання має давати насамперед Міністерство закордонних справ з огляду на те, щоб його робота була ефективною. Але для нас важливо не чекати 18 березня, а вже сьогодні максимально актуалізовувати це питання. Для України і для Криму вкрай важливо, щоб парламенти європейських держав, парламенти Великої Сімки або на рівні Міністерства закордонних справ, або на рівні парламентів засудили та не визнали вибори в окупованому Криму. Це вкрай важливо. Я хочу нагадати, що ОБСЄ та інші міжнародні моніторингові організації не проводять спостереження і не визнають вибори в анексованому Криму, але Україна має використати на свою користь
і зараз максимально привернути увагу західного світу до цих питань. Тому Так, я пане вважаю, Олексію. що звернення МЗС і парламенту мало бути задовго до 18 березня. Спасибі вам, пане Олексію, і за це роз'яснення, за те, що ви знайшли можливість до нашого ефіру долучитися. Дякую вам. Олексій Кошель, гендиректор Комітету виборців України, був з нами наживо телефоном. Говорили ми про майбутні незаконні вибори на території анексованого півострова Крим. І далі, знову ж таки, продовжимо цю тему обговорювати вже наживо скайпом. З нами Заїр Смедляєв, голова Центральної виборчої комісії Курултаю кримських татар. Доброго вечора, вітаємо вас. Чи ви нас бачите, чуєте? Доброго вечора, я вас чую. Я попрошу безпосередньо вас прокоментувати оцю ініціативу Комітету виборців України про те, аби порушити кримінальні справи щодо 10 тисяч членів виборчих комісій, які вже, згідно певних документів та паперів, є долучені до незаконних виборів президента Росії у Криму. І з точки зору, як безпосередньо бути тим людям, і з точки зору фізично, наскільки взагалі прокуратура Автономної Республіки Крим фізично може ці всі справи відкрити, провести їх, розслідувати і так далі. Ну, я надеюсь, прежде всего, я не слышал то, что говорил пан Андрей, и хочу сказать другое. Вот сегодня ситуация в Крыму такая, когда не все, скажем, жители Крыма добровольно идут в члены этих комиссий. Поэтому, наверное, нужно прежде всего сделать официальное заявление по этому поводу, предупредить тех людей, которые сегодня там участвуют ради того, чтобы заработать какие-то там 5-10 тысяч рублей, что у них в дальнейшем могут быть проблемы, а потом уже говорить о том, что кого-то включать в какие-то санкционные списки. Почему? Потому что, я действительно знаю здесь кучу тех нормальных, порядочных людей, которые сегодня находятся, скажем, в той ситуации, когда, не полностью осознают то, что они делают, они готовы просто принять участие в работе этих избирательных комиссий просто для того, чтобы посмотреть, чтобы проконтролировать, чтобы выборы были честные там и все остальное. Если кто-то захочет заниматься там фальсификациями, они в этот момент отправят такого члена комиссии, порядочного члена комиссии за кофе, за какао, за мясом, за бюллетенями в соседний квартал, еще куда-то угодно, и сделать свое грязное дело. Поэтому, конечно, нужно предупреждать, что ваше участие в этой фальсификации есть соучастие в том преступлении, которое в дальнейшем будет трактоваться так-то и так-то. То есть сегодня, никого не предупреждая, никого не ставя в известность, сразу записывать в стан врагов и все остальное, я думаю, что такая мера, наверное, чересчур жесткая. І, можливо, вам вже, скажімо, відома певна реакція, певний фідбек та звіти з анексованої території. Можливо, хтось вже дізнався безпосередньо про таке прохання Комітету виборців України до прокуратури Автономної Республіки Крим. І як, можливо, вам відомо, люди на це реагують? Або спрогнозувати, як вони взагалі на це можуть відреагувати? Вы представляете, что по большому счету работники как раз-таки в состав этих комиссий и вовлекаются люди зависимые, работники бюджетной сферы, да, которым просто говорят, кто-то там завком, кто-то там зауч, кто-то учитель школы, кто-то библиотекарь. Его включили в состав комиссии, тем более он уже имел опыт работы в избирательных комиссиях еще, там, скажем, 5, 10, 15 лет назад, и поэтому говорят, здесь ничего противозаконного нету, вы просто будете участвовать, вы посчитаете правильные голоса и все. И здесь нет никакого преступления.
Поэтому, ну, эти люди сегодня немножко отдалены от нас, и мы, в принципе, и не хотим к ним приближаться, чтобы у них в дальнейшем были проблемы после нашего взаимного общения. Но то, что такие люди есть, и то, что они еще пока не понимают, в какую халепу втягивают, ну, такая проблема есть. Спасибі вам за те, що ви знайшли можливість до нашого ефіру долучитися і прокоментували цю ситуацію. Дякую вам. Глядачам, я нагадаю, з нами наживо скайпом був Заїр Смідляєв, голова ЦВК Курултаю кримських татар. І, власне, ми говорили про те, як кримських татар залучають безпосередньо до незаконних виборів на анексованій території. І говорили про таку ініціативу Комітету виборців України до прокуратури Автономної Республіки відкрити кримінальні провадження проти 10 тисяч членів виборчих комісій, які вже є залучені до незаконних виборів президента Росії у Криму. І додамо ще інформації дня сьогоднішнього, тривожною інформацією. У мережі з'явилося відео оперативної зйомки ФСБ Росії затримання громадянина України Костянтина Давиденка в окупованому Сімферополі за звинуваченням у шпигунстві. На відео видно, як 4 чоловіків у цивільному одязі з закритими обличчями та зі зброєю підбігли до чоловіка з вигляду років 30-35, який підходив до автомобіля, і повалили його на землю. Тримаючи його за ноги та голову, вдягли на руки наручники і повели до синього мікроавтобуса. Після цього, ймовірно, його відвезли до відділку ФСБ у Криму. Видання «Кримсос» повідомляє, що поспілкувалися із другом затриманого у Сімферополі українця, який повідомив, що Костянтин Давиденко, родом з Шахтарська, працював фахівцем з оцінки рухомого і нерухомого майна. Після окупації частини території Донецької та Луганської областей проживав у Харкові. І, власне, за словами друга, вони бачилися перед поїздкою до окупованого Російською Федерацією Криму, куди Давиденко поїхав у своїх особистих справах. І, власне, у Міністерстві закордонних справ України повідомили, що дізнаються більше деталей з приводу цієї ситуації, а у Службі безпеки України нічого з цього приводу не прокоментували виданню «Українська правда», оскільки сказали, що ця справа не підлягає їхній юрисдикції. І на завершення зовсім коротко, аби додати позитивної інформації, хочу повідомити про те, що в Криму в рамках акції «Кримський марафон» активісти зібрали близько 2 мільйонів рублів. Це 930 тисяч гривень на підтримку політв'язнів і громадських активістів на півострові. Про це повідомляє Кримська Солідарність. І, власне, ця інформація і цифра 930 тисяч гривень на штрафи, які будуть платити затримані активісти, вкотре підтверджує про те, що тільки єдність робить нас сильнішими. Я дякую, що ви разом з нами були під час цього ефіру. Далі в ефірі каналу АТР новини. Побачимося з вами за півгодини знову у цій студії.